я вчора в куми, сьогодні в куми. Коли ж я свою куму к собі у гості позову? В моїм зеленом саду, ой, в моїм зеленом саду годується вірябей, годується вірябей. Як найму я стрільця, ой, як найму я стрільця, що доброго малиця, що доброго малиця. Як заб'ю я вірєб'я, ой, як заб'ю я вірєб'я, кубіл сала насалю, кубіл колбасна шиню. Продам я го голову, ой, продам я го голову, горілочки не беру, горілочки не беру. Продам я го дюбочку, ой, продам я го дюбочку, покупляю рюмочки, покупляю рюмочки. Продам я го кишечки, ой, продам я го кишечки, покупляю місечки, покупляю місечки. От тоді свою куму, ой, тоді я свою куму к собі в гості позову, к собі в гості позову. Пієш, моя кума, ой, пієш, моя кума, в зубазуху не клади, в зубазуху не клади. О, вірябей який. Да.